Пане Сергію, вже неодноразово говорили про те, що методи ведення Росією цієї війни, вони ідентичні з методами Другої світової війни. Власне, американські експерти дуже часто про це говорять. Ну, але тим не менше, подивишся оці от з висоти пташиного лету знімки, і легше від того не стає. Тому що вирви на кожному метрі – це є тактика випаленої землі. Зрозуміло, що їм не потрібні ці землі, але ми не маємо чим протистояти оці такі, знаєте, щільні артилерійські атаки. В той же час бачимо список тієї військової допомоги і військової, як це сказати, військових штук, забула, як це сказати, військового обладнання, зброї, от згадала, пробачте. Штук. Військових штук, так. Військових штук, яких написав Подоляк, 1000 таких-то штук, 500 таких-то штук і так далі. А та? От перелік якраз. Да, от, будь ласка. 1000 гаубиць. 1000 гаубиць, я ж не збрехала, 1000 штук гаубиць, да, там 300 РСЗО, 500 танків, ну і так далі. Ви бачили цей список, ви розумієтеся на ситуації на фронті і розумієте, що по той бік. Очевидно, що у них майже безлімітні артснаряди. Достатньо буде того, що Подоляк просить? Чи він з запасом? Ні-ні. Якраз Подоляк, він озвучує, знову ж таки, позицію президента і Офісу президента. І я нагадаю, що президент є верховним головнокомандуючим, і він володіє найбільшою всією повнотою інформації і по нашим Збройним силам, і по обстановці на фронті. І от тих найменувань, яких просить озвучив речник Офісу. Радник, так. Радник, так, все правильно. Радник Офісу, їх достатньо лише для того, щоб досягнути паритету в озброєнні. Тому що саме зброї воює на фронті з російського боку більше по кількості. Тобто навіть якщо ми отримаємо повністю всі вимоги, от ті штуки, що ви кажете, вони називаються номенклатура озброєнь, то навіть в цих умовах ми не досягнемо цього паритету один до одного, так, щоб вирівняти ситуацію. Але за рахунок того, що це західне озброєння, воно більш якісне, але найголовніше за рахунок саме вправності наших артилеристів і загалом наших бійців Збройних сил України, ми дістанемо оту перевагу навіть за умови меншої кількості озброєнь. Тому так, якщо ми отримаємо все це озброєння, а знову ж таки це буде тривалий час, це не може бути за один раз, як показує динаміка постачання, але якщо ми отримуємо те, що озвучено, ми досягнемо, ми вирівнюємо ситуацію і вже матимемо принаймні вже якусь перевагу. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі 20:30. YouTube-канал «Україна-24».